Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. 235-й міжвідовий центр підготовки військових частин та підрозділів оперативного командування «Південь» відзначив 65 років з дня заснування. Подробиці в сюжеті наших колег з телекомпанії «Бриз». Широколанівський та авіаційний Києво-Олександрівські полігони існували окремо. Останній використовувався в інтересах повітряних сил. Їх поєднання в єдиний центр міжвидової підготовки дозволило значно розширити можливість та підвищити ступінь складності проведення широкомасштабних військових навчань. Зокрема, екіпажі та обслуговуючий персонал бойових повітряних одиниць можуть привести своє озброєння до нормального бою або відпрацювати практичне бомбометання. Видаються пілоту метеоумови та надається дозвіл для заходу на територію полігону. Керівник польотами супроводжує літак та підказує йому цілі. При різкому збільшенні інтенсивності використання у міжвидового центру постала нагальна необхідність оновлення давно застарілого полігонного обладнання. Крім цього, на сьогодні тут повністю відновлено систему комунікацій. На кожному з об'єктів проведено цифровий зв'язок. Налагоджено відеоспостереження за ситуацією на полі. Матеріали об'єктивного контролю з камер у режимі реального часу передаються на головний командний центр Генерального штабу Збройних сил України. Завдяки співпраці командувань сухопутних військ, повітряних сил та Генерального штабу на даний час створена така дієва система безпеки, яка дозволяє одночасно застосовувати обидва полігони в контексті міжвідової підготовки. Навчально-матеріальна база центру постійно вдосконалюється, комплектується новітніми зразками полігонного обладнання, що суттєво підвищує рівень підготовки особового складу та наближує його до умов реальних бойових дій. Полігон постійно використовується для бойового злагодження підрозділів, які готуються до відправки в зону проведення АТО у Луганській та Донецькій областях. Постріли з різноманітного озброєння не вщухають тут ні вдень, ні вночі. Тож знайти можливість для проведення ремонтно-відновлювальних робіт особовому складу центру буває вкрай важко. У нас робота йде в основному тільки після того, коли закінчиться стрільба. Стрільба закінчується, в основному це навіть буває ночі. І після того, як вони всі уїжджають, зброя розряджається, ми виходимо в поля для того, щоб настроїти обладнання. Якість підготовки підрозділів різних видів та родів військ і сил, яку забезпечують тренування на полігоні, стають запорукою ефективності виконання українськими військовими реальних бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. 14 червня у світі відзначають День донора крові. Сотні людей сьогодні прийшли до Миколаївської обласної станції переливання, аби надати кров тим, кому вона так необхідна, хто долучився до благочинної акції. Далі в сюжеті Євгенії Голубової. На станції переливання крові вже зранку багатолюдно. Сотні людей вишикували чергу, аби стати донорами та допомогти тим, кому необхідна кров. Адже потреба у донорах є завжди, констатують медики. У нас в цей день приходить дуже багато людей здавати кров. От одним із перших здають сотрудники НИКАТЕРИ. Приходять студенти інституту Орлік, пединституту, інституту культури Сухомлинського. Ну, много приходить людей в этот день здавати кров. Депутати приходять здавати, сотрудники адміністрації, облздраводдела. Перш ніж здати кров, необхідно пройти обстеження, а після консультації та всіх необхідних процедур вирушають в головний кабінет. Саме тут городяни жертвують свою кров. Кров розділяється на компоненти крові. І плазма крові храниться в холодильниках в відділі карантинізації крові 6 місяців. Во избежание вирусемии в течение инкубационного периода. Вот. А эритроцитарная масса, срок хранения которой 35 дней, она переливається при необхідності по требуванню лікарні больних. Алла Логвіненко на Миколаївській станції переливання крові працює 10 років. Через руки жінки пройшли тисячі донорів, тож має особливий підхід до кожного. Займає сама кровоздача, сам процес кровоздачі від 5 до 7 минут. В зависимості від вязкості крові, є немножко густая, швидко біжить, є, що вона медленно біжить.
Ну, це залежить від структури крові. Різні люди. У кожного свій характер, свої. Є, які перший раз, вони трохи бояться, ми стараємося їх успокоїти і відвлечь розмовами. Прийшов здати кров і Денис Данилевич. Він вже неодноразово був донором. Сьогодні він тут, щоб підтримати свою дівчину. Адже нещодавно її бабусі терміново потрібно було переливання. Так як бабушка любимої дівчинки зараз в лікарні, робили операцію і попросили здати. Ну, а раз, мабуть, вже, може, около 20-го. Якщо можу допомогти, то чому б і ні? Артем Гордій – військовослужбовець. Також долучився до акції. Хлопець вже в 15-ти здає кров. Я для себе просто здаю, як би... Самочувствие лучше и вообще как бы кровь обновляется. Так что, не знаю, как-то у меня дедушка почетный донор, так что мне есть с кого пример брать. Это очень актуально. У нас сейчас, я смотрел статистику, у нас очень низкий процент по донорам. Как бы, ну, в развитых странах как бы, должен быть процент выше, порядка раза в 2-3. А вже ввечері, 18-й годині, на Соборній площі відбудеться флешмоб. Люди сформують краплю крові як символ об'єднання донорській взаємодопомозі. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи безпечний рух пішохідними вулицями міста? В Миколаєві такою є Соборна, але пішоходам на ній не дуже комфортно. Чому? Дивіться в нашій рубриці «Очима репортера». Частина Соборної від проспекту Центрального до вулиці Адміральської є пішохідною. Про це свідчить відповідний дорожній знак. Затвердженням патрульної поліції на цій частині вулиці рух категорично заборонено. Цікавили нас насамперед велосипедисти, чи порушують вони правила дорожнього руху. Велосипед є транспортним засобом, тобто їм також заборонено їздити по вулиці Соборній. За те, що вони там їздять, також передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А ми зараз пройдемося Соборною і перевіримо її пішохідність. На Соборній навіть у будній день шанувальників двоколісного транспорту вистачає. Ганяли вони на пристойній швидкості. Найцікавіше те, що порушниками себе не вважають. Але ж велосипед – це транспорт. І зашкодити людям може не гірше за ту ж автівку. Катерина – мати двох дітей, які постраждали від велогонщиків на Соборній. Першою поблизу Каштанового скверу збили 8-річну Даринку. І їхав велосипедист. Я його бачила, поїхала в сторону. Он тоже поехал в ту же сторону и не заметила, что и не подумала, что я могу поехать в ту сторону. И он зацепил меня ручкой велосипеда. Це зараз дівчина спокійно показує місце, де це сталося. А тоді злякались і вона, і мати. Тим більше, що за кілька хвилин інший велосипедист збив її молодшого братика. І тут уже на самокаті збивають нашого младшого. Причому збивають таким образом, що педаль хорошо по позвоночнику їде, і велосипед падає йому на голову. Єгор дуже сильно закричав, на цей звук ми влетіли, і велосипедист тут же смився. Тепер Катерина двічі подумає, чи виводити дітей гуляти на Соборну. Ми часто тут ходимо, я ходжу просто тримаю дітей за руки, а діти, вони... Резкі. Вони можуть побачити птичку і рвануть в одну сторону, або побачити щось інше і рвануть в іншу сторону. Ну, правда. Я вимушена 8-річного дитину тримати завжди за руку. Впорядкувати велосипедний рух на Соборній бажають і пішоходи, і велосипедисти. А зараз дуже багато стало велосипедистів, як би, по проїжджій частині їздять. Ну, ми їх пропускаємо, але все одно повинні бути окремі дорожки зроблені. Ну, повинні бути окремі дорожки для велосипедистів. Причому не тільки тут, а взагалі по всьому Миколаєву, по місту. Правильно? Щоб не збивати людей. Було б взагалі добре, якщо була б велосипедна дорожка, тоді було б менше, як правильно сказати, ну, виникаючих людей по поводу того, що велосипедисти збивають. Не менше шкодить пішоходам, здавалось би, дитяча забавка – електроавтомобільчики. Вони також наїжджають на ноги людям, навіть травмуючи їх. У поліції повідомили, що цих автомобільчиків бути на Соборній не повинно. Був проведений рейд управлінням превентивної діяльності разом з миколаївськими патрульними, в результаті чого електричний трамвайчик, який там їздить, та 9 електричних маленьких усіх автомобілів, вони були вилучені. Електротрамвайчика ми дійсно не побачили, а от машинок було досхочу. На запитання, хто пояснить, чому заборонені машинки знову на Соборній, почули таке. Чому це працює? Сказали, що
Полиция провела рейд, машинку вправо. Мандруючи пішохідною вулицею, ми нарахували не одне порушення. Крім велосипедистів, машинок побачили й вантажівку. Вона вільно їхала Соборною, зупиняючись біля торговельних точок. Для водія не існувало ані забороняючих знаків, ані людей, які змушені були поступатись дорогою на пішохідній вулиці. Тож, що таке пішохідність вулиці Соборної? Міф чи реальність? На кожному перехресті патрульного не поставиш. Тож, один з варіантів – городянам ставати більш активними і вивчати свої права. Побачив на Соборній будь-який транспорт, дво- чи чотириколісний, викликай поліцію. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Наймасштабніший звіт наукових досягнень в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Чим пишається ВИШ сьогодні? Дивіться далі. За 2016-2017 рік студенти та викладачі Національного університету імені Василя Сухомлинського брали участь у різноманітних наукових конференціях та дослідженнях. Цей навчальний рік знаменний проривом у міжнародному просторі. У нас якраз ми виконуємо зараз три програми «Еразмус», шість у нас грантів на дослідження з різних зарубіжних фондів. Загалом університет налічує 34 кафедри. Така масштабна виставка досягнень відбувається у виші вперше. Кожен має змогу похизуватися своїми науковими здобутками. Ми розробили методику відновлення травмованих спортсменів. Ця методика вона була оприлюднена на міжнародних симпозіумах, і я виїжджав в Германію, в Берлін, там читав лекції по цій проблемі. Ми були на міжнародному симпозіумі, де були присутні представники 22 країн світу з 10 континентів. Тема була «Голод та імперії в 20 столітті». Приємно те, що саме наші два викладача, доктор Зеркалє, ми були модераторами конференції. Окрім точних та гуманітарних наук, в університеті приділяють увагу і духовному вихованню. Працює тут кафедра музичного мистецтва, творчі колективи якої є неодноразовими переможцями різноманітних конкурсів. Всі колективи останнім часом являються учасниками міжнародних і всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Привозять гран-при або перше місце. Ми пишаємося своїми колективами. Виставка вдалий спосіб завершити навчальний рік і готуватися до нового. А восени Національний університет імені Василя Сухомлинського братиме участь в інноваційному фестивалі. Наталя Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, які ми встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба не перериває свої роботи. Вже о 19:00 розповім про найцікавіші події, які сталися в місті та в області. Тож до зустрічі.